Надзвичайники мірялися вправністю. На щорічному огляд-конкурсі пожежних команд ці підрозділи знаходяться на балансах сільських та міських рад. Цього разу їх було 30. Спочатку компетентне журі оцінювало стан пожежної техніки, а вже на другому етапі конкурсу з її допомогою гасили полум'я. В результаті третє місце дістались команді села Комсомольське, друге – міста Бар. Перемогу святкували пожежники Стрижавки. Начальник Вінницької служби надзвичайних ситуацій Руслан Шевчук переконаний, дружин вогнеборців повинно бути значно більше, однак в області з цим проблема. Кожен голова сільської ради має свій погляд. Якщо в Шаровському районі є три місцевих пожежних команди, які створені, які складають загін, то є в нас такі райони, де немає жодної місцевої пожежної команди. Тому в Шаровському районі там чітко налагоджена система, вони отримують зарплату від органів місцевого самоврядування. Місцевим пожежникам не раз вдавалося затушити полум'я ще до приїзду рятувальників з району. Інакше б все згорало вщент. Валерій Середюк працює в пожежній команді села Комсомольське вже багато років. Каже, із настанням спекотної пори роботи вдвічі більше. Виходить, час жнива, така назріває така саме такий період, що мусимо бути днем і ночі саме в готовності. Виїжджаємо почти кожну неділю. Один виїзд у нас такий є. Це в місяць 4-6 виїздів у нас мусить бути. Та однією лише боротьбою з вогнем робота чоловіків не обмежується. Часто густо їм доводиться визволяти і людей, і тварин з надзвичайних ситуацій. Тому девіз служби – запобігти, врятувати, допомогти – вони вважають надзвичайно влучним.